Ще раз, привіт, ще раз. Дивіться, ми малювали ялинкові прикраси, але тут я хочу до цієї листівочки підійти. Я малювала і зірочки, ви можете зірочки намалювати, наче сяє ялинка. Але я хотіла намалювати багато кульок різдвяних. Ви знаєте, в плані таку листівку, вона більше про те, що зараз я беру жовту лимону і малюю кульки. Коли от прилітає, воно все рівно якось впливає на наш емоційний стан, наче це, ну, воно як не дає зосередитися. Я дивлюся дуже багато речей, я відкладаю, щоб щось зробити, мені треба наповнитися енергією. І коли ми малюємо якусь листівочку, то взагалі нам теж треба ресурс якийсь, щоб вона нам сподобалась, щоб ми її намалювали гарно, щоб зрозуміти, що там, да, складну. А цю я назвала б листівку арт-терапією. Тобто ми просто ні про що не переймаємося, ми малюємо кружечки. Далі я беру якусь жовту фарбу, можете додати до лимонної помаранч. Дивіться, я прохожуся по тих кульках, що вже намалювала. Моя загалом задача – робити кульки не дуже вологі, щоб вони так не дуже зливалися, розтікалися, якщо що, і малюю наступні. І що я буду… Що в мене тут буде таке? Кожна кулька буде… Наступного кольору в неї буде додаватися колір наступної кульки, і тобто вони будуть таким чином поєднуватися. Взагалі, якщо ви чули, є така, ну, я не знаю, як це працює, цікава ідея. Я просто свої думки на цю тему можу вам сказати. Нейрографіка, да, і там кажуть, що якось чи в дитини, чи дівчинки була якась, я не пам'ятаю, там якась в неї проблема була, яку вона не могла вирішити. І їй порадили малювати малюнок, на якому 40 кол треба було, не куляк навіть, а кіл на кол, ну, кіл намалювати. І вона, малюючи це коло, вона вирішила, ну, якось по-іншому стала ставитися до того, тієї проблеми, що мала. А для мене, ну, от перед Новим роком, да, куля, вона для мене означає якийсь, ну, як рік, да? От, чи нашу планету, чи сонце, ми обернулися навколо Землі, да? Пройшов рік, пройшов один цикл чогось. Взагалі, якщо ми з кимось познайомилися чи потоваришували, то цей цикл вказує на те, що, наприклад, чи пішли на нову роботу. Тобто ми на ній, ну, зробили по максимуму. Ми працювали і взимку, і восени, і весною, навесні, і влітку там брали відпустку, чи коли, ну, тобто ми максимум зробили, да? От, і ми побачили, наприклад, всіх, хто є на цій роботі, в цьому максимумі. Ну, тобто людини проявилися там, ну, наприклад, да? От. І оці коло, це як, ну, я б сказала, можна малювати це на ялинку. Тепер дивіться, в мене починають підсихати, і тут я вже починаю ці кола на кола заходити. Тобто спочатку я заходжу на жовті кола новою фарбою, ну, наприклад, я ще візьму цей яскравий червоний, а потім починаю заходити на інше. От. Ну і, звісно, до цього краплаку я додам трішки фіолетової фарби, щоб відтінити її. І що цікаво, що для мене цікаво, коли цей колір починає контактувати, наприклад, з кольором, який лежить внизу, то він змінює також колір. Да? От, наприклад, я зараз малюю бірюзовою фарбою, а там під неї жовта, вона світиться.
Да. Тут ось. І, тобто, це така, ну, дуже проста листівка, але я думаю, от класно її намалювати і як висновки року. Да? Ви можете навіть намалювати в якомусь одному кольорі. Можливо, і вам захочеться, щоб це була як наша ялинка, там, що стоїть на Софіївській площі, щоб вона була тільки жовто-блакитна. Да? Тобто ви можете взяти тільки відтінки синього і жовтого. От подумайте, чого хочете ви. Тут я пройдуся швиденько по цим. І також ви можете, наприклад, дійти до глибини, ну, до якогось, от ми можемо зараз дійти до глибокого фіолетового кольору, і потім виходити назовні. Да? Фіолетовий колір – це такий, я б сказала, колір темряви, колір тіней, глибини якогось океану. І ви можете, ну, як цикл, да? От як ми там, наприклад, 22 квітня, грудня, найдовша ніч. І ми пройшли цю яму, да? Ми пройшли і крізь неї підіймаємося нагору. Я хочу ще взяти, це я взяла зелений, я хотіла взяти смарагдовий зелений, також наш красивий колір. І додати зелені кульки. А взагалі на ялинці, на зеленій ялинці зелені кульки теж було б дуже гарно. І ми вимальовуємо. Я тут їх малюю такими не дуже великими, але ви можете прямо великими малювати, щоб вони заходили. Єдине, що старайтеся, щоб вони не були дуже-дуже вологі. Ну, давайте їм підсихати, щоб ви спокійно могли заходити один на один. Бачите, в мене ця потікла, ну, це нічого, розтіклася фарба. Нічого страшного. Так. Хочу ще якогось такого блакитного. Мені здається, в мене не дуже багато помаранчевий. Помаранчевий веселий такий він. Та, треба його додати. Такий він радісний. От. І, звісно ж, я заходжу за межі. Тому що коли я відчеплю цю малярну стрічку, в мене буде гарна така. І саме цікаве, я ж малюю, як мені хочеться. Дивіться, в мене наче такий шлях вимальовується. Подивіться на свій малюнок, що у вас там вималювалося. І я думаю, можна просто самому просить асоціювати, а що це таке. Да? В мене якісь бульбашки вийшли, що вони крокують нагору. Як, бачите, отут от, якоюсь змійкою. Ну, і тут вже я починаю додавати цей червоний колір там, де в мене більше пустого місця. І, напевне, зараз я ще подумаю. В мене дуже тут пропав бірюзовий, хоча я їм користувалася, але він якось зник. Зараз, може, ми і його додамо. Ми можемо додати ще кульки фіолетові темні зараз. От саме темні. Зараз я хочу подивитися. Угу. І коли ви малюєте, це просто, от, ну, я би радила просто побути з собою. Плюс, це гарна вправа, це як круто і для емоційного стану, да, побути, подумати, які процеси були в цьому році, да, от, різнокольорові.
що вони для вас, як вони йшли, що вони для вас, ну, і який ви в них бачите зараз сенс. Оп, бачите, такі. Тобто зробити собі таку якусь терапію. Просто подивитися на це, подивитися на колір, що вам хочеться робити, якого розміру. Ну, от мені хочеться оцієї бірюзи додавати. Для мене, я ж кажу, це асоціація з якоюсь фарбою, що це фарба молодості, юності, ну, молодості, напевно, більше. От якоїсь такої чистоти, прозорості. Бачите? Ми можемо, дивіться, подивитися на все це. І там, де вам би хотілося, додати, наприклад, трішки темряви внизу, бо шарики світяться там десь зверху в них. Щось їх підсвічує, а внизу вони такі не дуже підсвічені. І я прям іду і цією фіолетовою фарбою додаю темряви. Так, є. Тепер. І заключне, що ви можете зробити. Взагалі ви можете, щоб воно підсохло і гелевою ручкою потім навіть намалювати якісь там візерунки на цих шариках. А я зараз що зроблю? Я кожний шарик, кожну кульку підвішу до верху. І тут вже, як вам заманеться, оці довгі такі оп, наші шнурочки, ниточки, на яких вони підвішені. Ви можете їх пускати позаду кульок, попереду. От як вам от від цієї жовтої, от як ви хочете. От жовта позаду, а зелена отут, наприклад. Да? В мене починає розтікатися ця ниточка, нічого страшного. А це позаду. Ви можете до кожної, нехай це перетвориться, напевно, на синю кульку. Ну так воно само вийшло. І подивитися, як взагалі, що відбувається, як фарба в нас тече, куди. Дуже така проста листівка. Замість кружечків ви можете малювати зірочки. Точно так же зірочка находить одну на іншу. П'ятикутні можете, шестикутні, які вам зручніше. Це все робите так, відпускаючи себе. От просто, наче взаємодія з фарбою, а як вона потече, да? А я, куди вона, це одно таке в нас виражено. От, і в нас вийшла така картинка. Можливо, ще хочеться трішки, я зараз подивлюся на неї помаранчевою жовтим. Зараз. Мені хочеться більше об'єму жовтим шариком, кулькам. Жовтим кулькам. Але й не хочеться їх якось, щоб ми їх загубили. Бачите, тут дуже красиво, так бірюзовий находить на цей. Зараз я приберу там помаранчевий. Дуже красиво. І воно здається наче просто, наче нічого тут такого складного, але просто побудьте в цьому процесі. От спробуйте. Взагалі, в самому простому, мені здається, може бути саме цікаво, що ми не бачимо. І в нас вийшла така листівочка.
І вона, мені здається, вам допоможе просто зібратися з думками і намалювати потім щось більш складніше. Дякую, що дивилися.